Ні, Патрік, тут конкретніше треба. Андрон, знайди Гері Равлика. Зміна курсу. Дайте я спробую. Вези їх у загублене місто Атлантид-Сіті і не повертайся звідти! Невеличка гіпербола не завадить. Я радий вам служити. Бон вояж, хлопці! Я готовий! Я готовий! Їм кінець! Шариш, ми з тобою наче у кіні про двох кінтів, бо ми двоє кінтів. Не думаю, що це про нас, Патрік, просто... Чого? Ми двоє друзів, об'єднані спільною метою. Скоро ми з тобою чомусь посваримося, а потім помиримося, коли збагнемо, що не можемо один без одного. Сюжет простий, але магічний. Ну... Я швидше це бачу, як пригоду героя-одинака, що не скоряється перед випробуваннями. Ну, я кажу, ми в тіні про кінтів, а ти кажи, яку завгодно тупість. Серйозно? Тупість? То я тупий. У чудовому напрямку просуваєшся, Патрік. Дякую. Я і справді чудово вмію просувати. Може, якби не пісок в голові, ти б теж просувати міг. Краще уже пісок, ніж каменюки, як у декого. Сьогодні! Зупинися! Так! А ну, гальмуй, Андрон!